боротьба один з найбільш розвинутих видів спорту в нашій області. Свою історію вона почала у середині 60-х років завдяки запрошенню до Сум кількох атлетів з Грузії. Першим майстром спорту Радянського Союзу серед борців Сумщини став Важа Ревазашвілі. І згодом кількість майстрів спорту значно збільшилася. А на сьогодні у нас вже двоє заслужених майстрів спорту. Чемпіонка світу і чотириразова чемпіонка Європи Катерина Бурмістрова. І бронзова призерка перших європейських ігор. Неодноразова призерка європейських чемпіонатів Світлана Саєнко, яка стала четвертою на Олімпіаді в Афінах. І троє майстрів спорту міжнародного класу. Це Юрій Голуб, Дмитро Комісар і Віктор Мухар. Серед тренерів з вільної боротьби заслужені тренери України Юрій Голуб, Сергій Лазуренко, Володимир Мурачов, Леонід Ткаченко. І, до речі, Федерація вільної боротьби Сумщини у листопаді поточного року